Президент Украины Владимир Зеленский в интервью «Украинской правде» рассказал, что с самого начала у него была идея сделать из Богдана генерального прокурора. Но впоследствии он заметил, что главу офиса власть портит, делает конфликтным. Поэтому, в конце концов, Зеленский уволил Богдана из офиса президента и перестал с ним общаться. Давайте послушаем Зеленского. Мне кажется, что власть для него не полезна, для его личности. Она его сильно меняет. У него есть нормальные черты, профессиональные качества. И то, что я увидел, к сожалению, он этого не видел. С властью нужно справиться, надо не меняться как человек. Надо оставаться человеком и уважать других, как внутри команды, так и снаружи. Не надо показывать свою власть там, где это неправильно. Надо иногда включать дипломатию, потому что он был в государстве почти второй человек. Ну, я так считаю. Но не надо всем показывать, что ты второй человек. Ну и бывший глава офиса президента Андрей Богдан отреагировал на слова президента. И давайте послушаем фрагмент его поста с Facebook. О лишении меня власти, так я вам благодарен, потому что мое имя не будет иметь отношения к хаосу, в который вы бросаете страну. Позвольте мне напомнить одну нашу с вами договоренность. Я пообещал, что буду рядом с вами честно работать до того момента, пока вы мне не позволите уйти. Поскольку я шел не за должностями, а за реализацией мечты, и я много сделал за полгода, мы с вами и командой сконцентрировали демократическим путем абсолютную власть в стране, которую вы за 4 месяца превратили в посмешище. Мне искренне жаль, что наши мечты о стране счастливых людей, где нет коррупции, вы променяли на теплую ванну для себя и дешевые прихоти непрофессиональных и самовлюбленных людей, которые вами манипулируют. Что пошло не так в отношениях Богдана и Зеленского? Но в тот момент, когда його убрали, знаєте, давайте ми трохи інакше підійдемо. Мені здається, що перша ідея взагалі призначити Богдана генеральним прокурором, вона мала як мінімум проблеми не з огляду на те, який адміністративний досвід мав Богдан, або те, що перша проблема була в тому, що він підпадав під люстрацію. Угу. Він не мог бути призначеним генеральним прокурором. І тобто, Да, навіть был якщо... очень жесткий тогда скандал, когда его тоже назначили в информационном пространстве. Навіть коли головою активно адміністрації обсуждали. президента його призначили, це була проблема, ну, м'яко кажучи. Причому, я навіть зараз згадую заяву на той момент ще заступника голови Офісу президента, в подальшому генерального прокурора і зараз вже просто небайдужого громадянина Рябошапки, про те, що цей закон про люстрацію він вважає неконституційним і він не буде його виконувати. От була і тоді така заява навіть стосовно Богдана. Але це все більше зараз вже виглядає як лірикою або спогадами. Що пішло не так, важко сказати. Мені здається, це були апаратні історії всередині Офісу президента, які привели до того, до чого привели. Зміни очільника Офісу президента, і трапилось так, як трапилось. Але причини цього насправді вже на сьогоднішній день не є сильно актуальними. Тобто вже проїхали цей період, але є цікавішим інші обставини, які зараз виникають. І мені здається, Офісу президента на них варто звернути увагу, тому що це є це потенційно є великою проблемою, те, що зараз відбувається. Дивіться, чому Богдан, власне, почав відповідати на ці заяви президента, значення немає. Тобто через те, що Богдан скучив за увагою, чи через те, що він там вважає, що він це правильно поводить, це абсолютно не має зараз жодного значення. Значення має інша проблема. Те, що після, я думаю, що я не помилюся, якщо я скажу, що це з моменту звільнення Рябошапки почалися цікаві процеси. До того моменту, поки не прибрали Рябошапку, не відправили його у відставку, будь-яка особа, яка покидала команду з президента, будь то Данилюк, будь то Гончарук, будь то менші за калібром політики, це відбувалось мовчки.